Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Вони не бачили війни, але тепер дещо її відчули у першому російському бомбардуванні російського міста. Московити скинули бомбу на Білгород. Кажуть, ненавмисно, нештатний сход авіаційного боєприпасу. Про вибухову ніч для білгородців, а ще про прогнози США щодо Бахмуту, які не здійснюються вже третій місяць, про нове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача та мотивацію українських танкістів на Донеччині. Дивіться хроніку 422-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Писака. Нарешті почалося. Росія бомбить Білгород. І визнає це на офіційному рівні Міністерства нападу Тимчасової Федерації. Твердять, буцімто над містом пролітав Су-34, винищувач-бомбардувальник окупантів, у якого випадково спрацювала система скидання. Тож півтонна бомба шубовснула просто на одну з міських вулиць. Пацани їхали з бані. Приїхали. Что это такое вообще? Что ты ебанулась тут? Вот это такой тут творится. Вот воронка. Просто розміри воронки. Місцева влада повідомляє про кількох постраждалих і пошкоджені вибуховою хвилею оселі у прилеглих будинках. Також не доведеться більше витрачати грошей на бензин власникам принаймні 50 автівок. Вибух був такий потужний, що один із легковиків злетів і припаркувався на даху сусіднього магазину. Бомбардування Білгорода аж так збурило російських пропагандистів, що в телевізійному етері вони дещо не догледіли і забули про дотримання пауз між новинами. Вийшло символічно. Только специалисты закончили осмотр места происшествия, дорожные службы сразу же начали убирать обломки с проезжей части проспекта Ватутина и эвакуировать поврежденные от взрыва машины. Современная боевая техника позволяет российским подразделениям ликвидировать экстремистов в зоне СВО с минимального расстояния. Поспіх у бажанні спорядити якомога більше плануючих бомб. І, власне, розв'язана Росією війна – це і є основні причини вибухової ночі у Білгороді. Так у командуванні повітряних сил ЗСУ прокоментували П'ятому каналу. Вкрай прикру для московитів ситуацію. Наслідки війни, що тут коментувати, це те, що нас це не касається і ніколи не коснеться. СВО і так далі. От вони вже давно в Білгороді відчувають подих війни і, думаю, в інших містах Росії теж. Але найбільше подих війни відчувається в Україні. На тлі чергового Рамштайну президент Володимир Зеленський провів нове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Розповів про основні теми, зокрема підготовку нових бригад та підрозділів, які згодом покажуть себе у бою. Зеленський наголошував, що передова нині – пріоритет номер 1. І так само допомога фронту має бути основним пріоритетом для усіх без винятку українців. Я вдячний усім, хто допомагає, хто зберігає увагу світу до України, усім, хто створює в Україні робочі місця, хто сплачує податки, хто залишився в Україні і підтримує роботу своїх підприємств, усім, хто організовує збори для наших воїнів та відновлення, збори в Україні, в інших країнах. Зараз так само, як і минулого року, усім нам треба зберігати єдність, мобілізованість та повну концентрацію на обороні. А на фронті триває повна утилізація московитів. Минулої доби більше не дізнаються про нові бомбардування Білгорода. Ще понад 6 сотень окупантів. Знищено ще один російський танк, 6 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи, підбито 8 безпілотників оперативно-тактичного
безпечного рівня. На брухт перетворили 6 одиниць автомобільної техніки. Та більше не допоможуть ворогу ще 2 одиниці спецтехніки. США радили Україні ще у січні зупинити оборону Бахмуту через ризики потрапити в оточення. Аналізувати витік таємних документів американці продовжують у виданні The Washington Post. Кажуть, союзники очікували на просування окупантів. Утім, у ЗСУ є власна стратегія. І нині на календарі вже 21 квітня. І оборонці Бахмуту продовжують нищити ворога. Але щоб ефективно воювати з переважною силою супротивника, потрібно ще більше сучасного озброєння. Про це кажуть танкісти, які тримають цей напрямок. У Бахмуті важко воювати, тому що ворог може сховатися в будь-якій будівлі, а може просто вийти, поцілити тебе з РПГ. Танки є головною мішенню і на лінії фронту, і в місті також. Занадто важко сховати танк у місті, і він є основною ціллю для ворожої артилерії. Нам справді треба більше західної техніки, нам треба більше челенджерів, більше леопардів. Вони потрібні нам зараз, і будемо відвертими, ми потребували їх ще вчора. Ці танкісти вірять у європейських союзників. І поки частина їхніх побратимів навчається на західних панцерниках, вони розповідають, якою є мотивація в цій визвольній війні. Хтось хоче побачити український прапор у Донецьку, хтось пригадує друзів, яких втратив під час визволення півдня, як Гліб, 21-річний командир танка. Механик и друг, и тому подобное в Херсоне. Младше меня, ему было 19, погиб во время передвижения на танке, во время контрнаступу. Мотивацію дає те, що його сім'я, мати, сестра та брат знаходяться за 30 кілометрів звідсіля. Поэтому держимося, воюємо, все шикарно. Олексій Пасак, 5 канал.